В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Очі та вуха Збройних сил України – радар, від якого не сховається жоден снаряд. Блакитне паливо на перевірку, наскільки якісний газ отримують запоріжці. Спортивна школа номер 3. Тут виховують майбутніх зірок ручного м'яча. Коли потрібно швидко виконати роботу, завжди знайдеться панда, яка буде заважати. Він може визначити точне місце знаходження ворожих гармат та реактивних систем залпового вогню на відстані у сотні кілометрів. Прорахувати місце запуску та точну траєкторію ворожого снаряду. А також він надмобільний та може розгорнутись за лічені хвилини, причому автоматично. Він виготовлений у Запоріжжі. Мова йде про нову розробку конструкторів науково-виробничого комплексу «Іскра» – проект «Зоопарк». Детальніше розкаже Валерій Калайтан. Від цього контрбатарейного радару не сховається жоден снаряд, жодна артилерійська батарея чи система залпового вогню. Цей виріб був протестований на всіх видах систем. Це і град, і смерч, всі системи, ураган. Він бачить усе – від мінометів та безпілотників до зенітно-ракетних комплексів. Ба більше, він може з високою точністю вирахувати місце пуску ворожого снаряду та його ціль. Ми визначаємо, звідки випущено снаряд. Ми визначаємо точку падіння розриву цього снаряду, ми даємо координати дружній артилерії для того, щоб подивити цю точку за секунди. Очі та вуха Збройних сил України. Знайомтесь, новий дослідний зразок радару виробництва запорізьких інженерів-науковців НВК «Іскра». Ви бачите новий виріб, дослідний зразок, проект «Зоопарк», це 1L220. Виріб – це контрбатарейний радар. Це техніка, яка дозволяє уникнути значних втрат, дозволяє нанести точний і економний удар у відповідь. Економний має економія боєприпасів, засобів ураження. Свою назву «Зоопарк» отримав не від творців-науковців, а від військовослужбовців Збройних сил України. Це всього лише назва не виробу, а дослідно-конструкторської роботи. Так військові шифрують, це не ми обирали. Ну, багато дивних назв. «Зоопарк», «Пелікан», таке інше, тому тут справа смаку. Тут розположені міста оператора и командира. С этих мест производится управление комплексом. Радар уже побачили в дії на випробуваннях. Результатами залишились задоволені. Наразі на техніку чекає ще один етап випробувань, які мають пройти до кінця травня. Далі оформлення документації та постановка на озброєння в Збройні сили України. Підприємство наше зараз посилено готується до серійного виробництва цього виробу. Створюються нові дільниці, втілюються нові технології на підприємстві, яких раніше не було. І вже до осені цього року таке серійне виробництво має відбутись, і ми очікуємо досить серйозний заказ від Міністерства оборони. Потреба в радарах у армійців є, запевняє керівництво науково-виробничого комплексу. Така техніка і спроєктована, і виготовлена вперше. Такої техніки в Україні не було. Вона вкрай потрібна Збройним силам. Ми чули відгуки офіцерів, бойових офіцерів, які несуть службу в зоні АТО. Цю техніку очікують, і ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб її поставити Збройним силам найближчим часом. Комплектуючи цього радару, зокрема, ось такі мікросхеми – це надсучасні розробки провідних країн світу. Це багатошарова плата. Вона дуже сучасна, вона дуже насичена. І дійсно це веде до мініатюризації, мінімізації розмірів в нашій техніці і дозволяє конструкторам закладати досить серйозні програмні рішення, з якими справляються такі обчислювачі. Для цього і зроблена вся ця модернізація, для цього і закуплена ця техніка. На підприємстві готові за один рік випускати кілька таких радарів. Воно коштує значно менше його закордонних аналогів, я можу сказати, в рази. Ми готуємо виробництво, яке дозволить їх виготовити, що принаймні 4 одиниці на рік і більше. Валерій Калайтан, Дар'я Зарянова, ТВ5. Із турботою до працівників в Запорізькій облдержадміністрації відзначили підприємства та заклади за кращі колективні договори. При виборі переможців експерти в першу чергу звертали увагу на рівень середньої заробітної плати, ефективність розвитку та соціальний захист колективу. У списку лідерів – три підприємства Метінвесту – комбінат «Запоріжсталь», заводи «Запоріжвогнетрив» та «Запоріжкокс».
в червні 2018 року розроблялись положення цього конкурсу, дуже серйозно підходили для визначення основних моментів, основних параметрів, які повинні бути, тому що ми розуміємо, що колектив – це дуже важлива, да, така жива, як то кажуть, одиниця, і в колективі нам потрібно не тільки якісь статистичні показники, а в колективі увесь комплекс взаємодії, увесь комплекс, да, там, підтримки людей. Комбінат «Запоріжсталь» відзначили також і за один із найвищих в регіоні рівнів середньої заробітної плати. У 2018 році вона перевищила 17 тисяч гривень. Це на 33% більше, ніж у 2017-му. Крім того, минулоріч комбінат спрямував понад 15 мільйонів гривень на оздоровлення працівників у санаторіях та базах відпочинку. Ще майже 4 мільйони на оздоровлення дітей. Також 4,5 мільйони гривень витратили на матеріальну допомогу ветеранам «Запоріжсталі». Майже 40 мільйонів – на покращення робочого побуту. В прошлом году успешно внедрена и продолжает действовать сегодня программа индивидуальных социальных пакетов «Мой выбор». В соответствии с этой программой каждый запоросталевец из 34 опций смог выбрать индивидуальный перечень социальных благ лично для себя на 100 баллов. Бюджет этого проекта составил более 100 миллионов, вовлеченность персонала составила более 95%. Наскільки якісне блакитне паливо отримують запоріжці? Сьогодні перевіряли в лабораторії «Запоріжгазу». Проби взяли у середмісті. Їх дослідили на вміст метану, теплотворну здатність та інтенсивність запаху. Що показали результати, знає Юлія Сеник. Подсоединяем баллон к гибкому рукаву и будем осуществлять продувку. Ось так беруть газ на перевірку. Балон наповнюють, після цього перекривають вентиль та направляють відібрані проби на лабораторне дослідження. Співробітники «Запоріжгазу» пояснюють, якість блакитного палива залежить від кількості вмісту метану. В зависимости от места рождения метана в природном газе может быть от 80 до 98%. Также есть составляющие горючие, это пропан, бутан и все, что касается сжиженных газов. Но также есть и не горючие составляющие, какая-то часть кислорода, азота, углекислого газа. Цього разу блакитне паливо взяли з газорегуляторного пункту, що на вулиці Миру 5 у Запоріжжі. Він обслуговує 7 будинків та 3 гуртожитки. Звідси рушаємо до лабораторії. Тут балон з відібраними пробами під'єднують до спеціального обладнання – газового хроматографу. Провідний інженер лабораторії Ольга Голота пояснює, в процес практично не втручається. Всі вимірювання апарат здійснює автоматично та видає на екран монітора. Мы только запускаем пробу и обсчитываем результат. Он проводит сложный анализ, в результате которого мы узнаем, сколько в нашем газе метана, этана, бутана, пропана и так далее. Пошагово в объемных процентах. И исходя из компонентного состава, потом все наши величины качества газа, они расчетные, мы их посчитаем. Считает тоже программа. То есть вмешательство человека в этот процесс минимально. Газ перевіряють на вміст метану, теплотворну здатність, котра впливає на калорійність блакитного палива, та інтенсивність запаху, що забезпечує безпечність газопостачання. Процес займає близько 3 годин, і результат з'являється на екрані монітору. Ми отримали окончательні результати сьогоднішніх дослідження якості газу. Метана 95,8%, кислорода 0,012%. Теплотворная способность этого газа 8176 килокалорий на метр кубический или 34,231 мегаджоуля на метр кубический, что полностью соответствует нормативной документации. Число в оба 11887. Газ качественный, соответствует ГОСТу. В «Запоріжгазі» нагадують, якщо клієнта не влаштовує якість газу, він має право звернутися до лабораторії з вимогою зробити перевірку. Якщо відхилення від норми підтверджують, клієнту виплачують компенсацію за недотримання якості газу. Якщо навпаки, блакитне паливо відповідає державним стандартам, людина, котра звернулася за перевіркою, повинна буде сама її оплатити. Така процедура обійдеться в 1000 гривень. Юлія Синик, Андрій Позняков, Андрій Снісаренко, ТВ5.
Вчотирьох знущалися над літньою жінкою. Грабіжники у поліцейській формі скоїли напад на приватний будинок у Запорізькій області. За словами місцевих жителів, вони побили та зв'язали господиню і намагалися викрасти гроші. Але зловмисникам завадив сусід. Він кинувся на допомогу і затримав одного з нападників. Подробиці у сюжеті. Грабіжники напали близько 10-ї ранку. Чоловіки були у поліцейській формі. Тому господиня без сумніву одразу відчинила їм двері. Жінка була вдома одна, чоловік вранці пішов на роботу. Один із зловмисників залишився у машині біля воріт. Четверо інших зайшли у приміщення. Там вони зв'язали 70-річну господиню і мордували, доки не дізналися, де вона зберігає гроші. Сусід Дмитро почув крики потерпілої, викликав поліцію та одразу побіг на допомогу. Побачивши його, грабіжники почали тікати. Одного з них Дмитро затримав. Він спотикнувся тут, у нього нога, походу, застряла. Тут не двоє перескакували. Нога застряла, тут у нього все посипалось. Його поплічники накивали п'ятами, але загубили всі вкрадені гроші, коли лізли через паркан. Затриманого Дмитро передав вже справжнім поліцейським. Зовні вони та зловмисники не відрізнялися, бо вдягнені були у однакові однострої, каже Дмитро. Все повністю було, табельне оружие у нього було, зв'язане також, ну, повністю одягнений в поліцейський. Один в один. Навіть поліція офігела від того, що форма, ну, не купиш її просто в магазині. У Розумівці цих нападників не впізнали, каже сусідка Оксана. Ми не знаємо, хто тут. У нас же тут в селі такого нету, то взагалі чрезвичайне событие. Ми всі в шокі. Між тим, грабіжники добре знали, до кого йдуть, і все ретельно підготували. Напередодні в будинку хтось розбив каменем вікно. Господарі звернулись до правоохоронців. Зловмисники за півгодини до нападу зателефонували та повідомили. Мовляв, з відділку поліції їдуть розслідувати, каже чоловік постраждалої. Приїхали вже в відділ міліції, і позвонили, як би, від міліції. І приїхали, як би, і зустрічали кимось. Звідки у грабіжників поліцейська форма, тепер з'ясовують слідчі. Правоохоронці вже порушили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Наразі ще фігуранти, ті, які зникли з місця скоєння злочину, не затримані. І на їх розшук зорієнтовано всю поліцію Запорізької області. Поки знайшли лише легковик зловмисників. Вони кинули його неподалік Розумівки. В області впроваджено операцію перехоплення сирена. Дар'я Купліченко, Дар'я Зирянова, ТВ5. Задекларуй доходи. Ізраїль став ближче та за мотивами Гри престолів. Про це та інше далі у нашому випуску. Святкові клопоти, пасхальний майстер-клас до Великодня. Краса людей та природи, які вони – кольори життя від запорізького фотографа. Відмовитись від смачненького та віддавати увесь вільний час тренуванням – і все заради перемоги на турнірі «Богатир Класик 2019». Коли потрібно щось зробити швидко, краще уникайте зустрічі з пандами. Задекларуй доходи. Державна фіскальна служба нагадує, до 2 травня триває деклараційна кампанія. Оприлюднити свої неоподатковані доходи за минулий рік мають люди, які не оформлені як фізичні особи-підприємці. Найчастіше під цю категорію потрапляють няні, ведучі свят, фотографи, оператори, репетитори, будівельники, майстри сфери краси та інші. Станом на 1 квітня у Запорізькій області було подано більше 22 тисяч декларацій про майновий стан та доходи. Задекларовано майже 1 мільярд гривень. Декларуванню підлягають доходи, з яких не були сплачені податки. Це доходи, які були отримані від неподаткових агентів. Наприклад, це можуть бути іноземні доходи або інвестиційні доходи, наприклад, від продажу цінних паперів або корпоративних прав. Також необхідно декларувати обов'язково дохід, який був отриманий від надання житла в оренду, або взагалі в оренду ми надаємо будь-яке рухоме або нерухоме майно. Крім того, декларується дохід від надання послуг. До 2 травня люди мають подати декларації та відзвітувати про свої доходи за минулий рік. Протягом 3 місяців до 1 серпня потрібно сплатити податки. 18% від суми річного доходу, а також ще 1,5% військового збору.
Якщо людина не подає декларацію з якихось причин, да, або не встигає сплатити встановлені строки, то вона це може зробити і в інші терміни. Але в цьому випадку наступає адміністративна відповідальність та накладаються фінансові санкції. Запобігти, врятувати, допомогти. Сьогодні в Україні відзначається День пожежної охорони. З цієї нагоди у Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області зібрались ветерани та рятувальники. За відвагу та заслуги отримали медалі та подяки. В этот день, как правило, мы награждаем ветеранов за прошлые их заслуги, за участие в общественной работе и воспитании молодого поколения. З початку року рятувальники ліквідували більше тисячі пожеж, врятували близько 800 людей. Наприклад, тільки за минулу добу виїжджали на ліквідацію пожеж 6 разів, врятували одну людину. Задіяли 20 автомобілів та 80 рятувальників. Крім того, залучають бійців ДСНС і до допомоги при ДТП, знешкодженню вибухонебезпечних предметів, ліквідації інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні з нагоди відзначення Дня пожежної охорони отримав медаль за відвагу на пожежі. Надалі обіцяю захищати народ України від пожеж та стихійних лих. Підготовка до Великодня. Запоріжці поважного віку готуються до святкування. Роблять крашенки та пасхальні кошики. Платформу для втілення творчих задумів став територіальний центр соціального обслуговування. Тут необхідну допомогу та якісне дозвілля отримують близько тисячі пенсіонерів. Наша Луїза Шубіна розкаже детальніше. У Запоріжжі діє 6 відділень денного перебування територіального центру соціального обслуговування. Тут містяни віком від 60 років проходять соціальну адаптацію, розвивають навички спілкування, знаходять хобі та відпочивають. Напередодні найважливішого християнського свята – Великодня – для пенсіонерів влаштували пасхальний майстер-клас. Сьогодні ми зібралися на майстер-клас по декоративно-прикладному мистецтву, тому що творческий потенціал у наших людей не обмежений і не має, скажімо так, предела. І сьогодні у нас кілька локацій. Перша локація – це ми будемо великодний кошик робити, украшати веточками з допомогою клеєвого пістолета і украшеннями. Друга локація – це ми будемо декупаж яєць робити екологічним способом, не дуже. І третє, хто ще боїться, нові люди, або якось не рішається, це буде у нас антистресова розмальовка. У цьому відділенні денного перебування, що у Вознесенівському районі обслуговується більше як 170 пенсіонерів. Анна Іванівна тут нещодавно, втім вже знайшла приятелів та нові захоплення. Жінка пише вірші. Я приїхала з Донбасу, я вбігала від градів, приїхала сюди, тут мені приїздили, тут мені подобається колектив. Ну і після всього цього я тут знайшла своє хобі, зі всіма зустрічатися. Что-то где-то записываем, переписываем. Если душа родилась крылатой, что ей хоромы, что ей хаты. Если ты противница покоя, значит, ты пока что молода. Если веришь, что можешь совершить любой крутой подъем, значит, ты на 10 лет моложе возраста, что в паспорте твоем. Задоволена можливістю поспілкуватися Любов Трюхан. Жінці 66, вона обожнює творити руками. Вишиваю, да, вон моя картинка теж. Домоводство люблю. Ну все, що руками робиться, я все люблю. Ми вирізаємо салфетку одну, наклеюємо, прикладуємо і наклеюємо. То ли білком зараз, то ли можна клеєм ПВА. От тільки одну сторону я зробила, тільки-тільки. Воно ще свіженьке, просто воно ще клейкає. Воно висихає. Заступник міського голови Анатолій Постоваров запевняє, окрім творчого розвитку, пенсіонери мають тут усе необхідне, аби навчатись та йти у ногу із часом. Ми рік тому в кожне відділення приобрели комп'ютери для теж університетів, де наших вважаємих представників
там, ветеранского сообщества и вообще всех, кто хочет, учат компьютерной грамоте. Ну а сегодня мы с ними вместе встречаем весну, готовимся к Пасхе, к торжеству весны, молодости. И поэтому их такой душевный порыв, конечно, нас умиляет. Они у нас самые лучшие. А те, кто не знает, что в городе работают такие отделения, приходите и участвуйте, находите новые знакомства, реалізуйтесь. Луїза Шубіна, Андрій Снісаренко, ТВ5. Співачка Альоша завершує свій тур Україною виступом у рідному Запоріжжі. Перед концертом наша землячка Олена Кучертополя, більш відома як Альоша, провела прес-конференцію у туристичному інформаційному центрі. Тут вона відповідала на питання шанувальників, роздавала автографи та фотографувалася. Концертний тур поруч об'єднав 21 місто країни. Запоріжжя стало останнім. Пісня, яка дала назву туру, для співачки особлива. І ця пісня була написана після того, як я вдруге стала мамою. Я зрозуміла, як сильно можна сумувати, як сильно можна кохати. От, але іще дивний момент під час написання цієї пісні – це пройшло 2 тижні після загибелі Кузьми. І я вже казала, що можете вірити, можете не вірити, це справа кожного, але я писала просто під диктовку Андрія, який начебто стояв за мною, і просто я розуміла, що ну, я не користуюся такими висловами, які я зараз виписую. І ці слова мені абсолютно, ну, я не користуюся ними ні в спілкуванні, ні в піснях, ніде. Виступ Альоші розпочався о 19:00 у концертному залі імені Глінки. Запоріжці почують як вже знайомі пісні, так і зовсім нові. Завершується тур виконавиці саме у рідному місті не випадково. Таке рішення ухвалили заздалегідь. Ми спеціально це зробили, тому що хотілося вже з певними враженнями і з певною підготовкою, коли ти вже приїжджаєш, більше 20 міст, ти розумієш, як себе вести. Ну, тобто вже більш легше тобі спілкуватися з людьми, тобі більш легше розуміти, чого люди хочуть, тому що у нас на концертах буває різний репертуар. Тобто я дивлюсь по людям, що вони хочуть чути, що би вони хотіли разом зі мною співати. І тоді я можу змінювати наш трек-лист на якісь інші пісні. Є пісні нові, вони сьогодні будуть звучати. Це «Дитя», «Мене створив», «Оленка», англомовні пісні. Кольори життя від професійного фотографа. У галереї «Артель» відкрилася виставка Сергія Штепи. Автор показав близько 40 світлин. Всі вони відображають красу людей та природи у різні пори року. Фотосесія тривалістю в 11 годин чи кадри на 20-градусному морозі. Для справжнього майстра немає жодних перешкод. Більше розкаже Марія Маракелян. Кольори життя у різних проявах та образах. У галереї «Артель» свої роботи представив один із відомих запорізьких фотографів – Сергій Штепа. Всі 40 світлин зроблені просто неба і надихнули автора дати виставці саме таку назву – «Colors of Life». Я хотів показати фотографії красивих молодих людей, запечатлених на фоні природи всіх сезонів, щоб була представлена і зима, і весна, і літо, і осінь. Мені здається, що природа прекрасна в будь-яке час року, і цю красоту просто потрібно вміти бачити і потрібно вміти подавати. Перша персональна виставка Сергія відбулася 10 років тому. Та фотографією він захопився ще в ранньому дитинстві. Поступово хобі перетворилося на справу життя. Працює Сергій переважно у таких жанрах, як портрет, фешн, б'юті та весільна зйомка. Мистецтво фотографії потребує чималих зусиль, переконує автор, чого варта лише професійна обробка світлин. То, що знімається один день, обробляється неділю. То, що знімається на протяжении неділі, то обробляється, мабуть, цілий місяць. Нажать кнопочку – это доля секунды. Но, опять-таки, есть процесс подготовки к кадру, потому что нужно придумать образ, нужно придумать, какое будет место, приехать в это место в оптимальное время, когда будет качественный свет, когда его можно как-то подкорректировать и так далее. Інколи обробка однієї фотографії може тривати 2 години, а фотосесія – чи на весь день, навіть якщо працювати, доводиться у найлютіші морози. У роботі Сергій – перфекціоніст, це підтверджують і ті, кого він навчав фотографії.
Он требовательный, он пока не получит кадр от молодоженов, от модели, от кого не было. Он не уйдет, пока не закончит. То есть поэтому у вас был вопрос, сколько времени может длиться съемка. С Сергеем это может быть очень долго, даже когда все очень устали. Тим, хто теж мріє опанувати мистецтво фотографії, Сергій Штепа радить насамперед вдосконалювати свої навички. Имея даже необходимое знание, даже полный багаж знаний, человек совсем не обязательно будет снимать хорошо. Для того, чтобы у него получались более-менее неплохие работы, нужно минимум полгода регулярной практики. Это минимум. Вообще развитие фотографа, оно длится годами. И мне кажется, что фотограф, который вообще перестал развиваться, он очень быстро прекратит свою деятельность вообще, или его работы просто устареют и станут данностью истории. Фотовиставка Сергія Штепи у галереї «Артель» працюватиме до 4 травня. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5. Ізраїль став ближче. В Бердянському художньому музеї відкрилася виставка «Палітри святої землі». В експозиції представлено 18 картин. Роботи виконані митцями з Ізраїлю. Виставка присвячена засновникові художнього музею Ісааку Бродському. Роботи представлені в рамках спільного Україно-Ізраїльського проєкту. Всі вони, а це сучасні, живопис та графіка, об'єднання професійних художників Ізраїлю передали у подарунок. Тож картини залишаються в коллекции музею назавжди. Такие международные проекты прошли в таких городах, как Харьков, Тернополь, Умань, Одесса, Киев. Ну и вот в этом году такой проект открылся в нашем Бердянском художественном музее. Дело в том, что 2019 год, он знаменательный для нашего музея. Это год 135-летия со дня рождения и 80-летия со дня памяти выдающегося художника 20 века, основателя нашего музея Исаака Израильевича Бродского. Отсюда и название этой выставки «Палитры святой земли памяти Бродского». Коли потрібно швидко зробити якусь роботу, завжди знайдеться той, хто від нудьги буде заважати. Як, наприклад, маленькі панди, які те роблять, що не дають можливості чоловіку зробити свою роботу. Хоча, мабуть, вони бажають допомогти, втім, і неважливо, що вони замислили, адже все одно це виглядає дуже мило. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось!